Ти відкрив ФОП. А що робити далі? Як прийняти гроші, як їх оподаткувати, як перевірити, що з твоїм ФОПом все добре? Все це я розповідаю у цьому відео, тому якщо ця тема для тебе актуальна, обов'язково додивляйся відео до кінця, бо я розкрию багато важливих нюансів. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за новими роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Станом на зараз реальність така, що будь-який дохід, який ви отримуєте, мусить оподатковуватися. Якщо ви його нормально не оподатковуєте, то вас буде мучити фінансовий моніторинг і постійно у вас питатися про підтвердження походження ваших коштів, тобто звідки ви їх взяли і чи сплатили ви з них податки. Почати оподатковувати кошти насправді досить просто. Для цього, для початку, достатньо зареєструвати фізичну особу-підприємця, скорочено ФОПа. Як це зробити, я вже детально розповів відповідно до всіх останніх змін у своєму іншому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці, якщо це для вас актуально. Але представимо собі зараз ту ситуацію, коли ви зареєстрували ФОПа і ви вже знаєте, що він у вас є. Що далі потрібно з ним робити? В першу чергу, що я би рекомендував зробити, це перевірити, чи отримали ви дійсно ту систему оподаткування, яка вам потрібна. Зазвичай ФОПи реєструються як платники на спрощеній системі оподаткування, тобто отримують статус платника єдиного податку. Я на практиці не раз зіштовхувався з ситуаціями, коли до мене зверталися клієнти, вже за півроку, за рік вони побачили, що вони не зареєстровані як платники єдиного податку і що за цей час вони вже отримали досить великі кошти і перебували на загальній системі оподаткування. Відповідно, за ці кошти доведеться платити зовсім інший податок, не той, який вони планували заплатити на єдиному податку. Власне, щоб з вами не було таких прикрих ситуацій, а вони стаються досить часто, люди не зі своєї вини, хоч і подали заяву, але не отримують статус платника єдиного податку через різні технічні збої, вже потім з часом довести щось буде надзвичайно складно, відповідно, щоб цього не було, обов'язково треба перевірити, чи дійсно вам дали статус платника єдиного податку. Насправді, ця перевірка не займе вам багато часу, але повірте, в разі, якщо щось буде не так, вона вам дуже допоможе. Відповідно, як перевірити, чи дійсно вам дали потрібну вам групу, чи зареєстрували вас на спрощеній системі оподаткування, я розповів у своєму іншому відео. Досить швидко ви можете його переглянути, посилання залишу в підкастці, і перевірити себе, щоб знати, що все дійсно окей. До речі, багато хто путає спрощену систему оподаткування і єдиний податок. Це однакові поняття, між ними можна ставити знак дорівнює. І важливо також знати не тільки те, що вам зареєстрували оцей єдиний податок чи спрощену систему оподаткування, а що саме всі КВЕДи, які вам потрібні, включили в цей статус платника єдиного податку. Все це буде писати в реєстрі, тобто буде писати ваша група і повністю перелік ваших КВЕДів. Перевірте, щоб там були дійсно повністю всі КВЕДи, що вам потрібні, тому що якщо якогось КВЕДу не буде, а ви отримуєте по ньому дохід, відповідно з цього і теж можуть початися проблеми. По-друге, що цікавить ФОПів після відкриття, як почати отримувати гроші, як їх потім оподаткувати, що потрібно, щоб почати отримувати гроші. Ви можете отримувати гроші двома способами. По-перше, це отримати готівку і її оподатковувати. По-друге, це отримувати гроші на розрахунковий рахунок підприємця. Для підприємця потрібно відкривати окремий рахунок. Коли ви відкрили окремий рахунок для свого підприємця, то відповідно отримуєте в банку банківські реквізити цього рахунку. І ці реквізити ви можете сміло давати своїм клієнтам чи замовникам, і вони на ці реквізити будуть оплачувати вам за товари чи за послуги. Часто мене питають, в якому банку відкрити рахунок. Насправді тут універсального рішення немає. Тут потрібно користуватися двома умовами. По-перше, ви мусите довіряти своєму банку. По-друге, вам має бути ним зручно користуватися. Відповідно, якщо у вас є якісь фаворити, то вибирайте цей банк спокійно, абсолютно без проблем, тому, якому ви довіряєте особисто. Крім того, зверніть увагу, що підприємець не обов'язково мусить мати тільки один рахунок в одному банку. Якщо бажаєте, повністю законно можна відкрити в першому банку, в другому, в третьому, в п'ятому і так далі. Це не заборонено, просто потім всі свої доходи потрібно сумувати в один звіт. Часто також питають, чи можна не відкривати рахунок, а отримувати кошти як ФОП на особисту карточку. Тут є певні свої нюанси, я про це розповів у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті, щоб добре розібратися в цій темі.
Часто зустрічаю таку проблему, що ФОПи бояться передати своїм клієнтам чи замовникам свої установчі документи, тобто реквізити банківського рахунку, виписку про реєстрацію, витяг платника єдиного податку. Ці документи ФОПи бояться дати. Насправді, не треба боятися передавати ці документи, вони вважаються публічними. Якщо хтось буде мати ці ваші дані, ніхто з ними нічого поганого зробити не може. Більше того, це нормальна стандартна практика – надавати своєму контрагенту свої установчі документи. Тому можете сміло давати документи і не хвилюватися. Більше того, ці установчі документи вважаються публічними, будь-хто може вас запитатись, ці документи, і ви зобов'язані надати ці документи для ознайомлення, щоб зрозуміти, хто саме надає товари чи надає послуги. До речі, якщо таке відео вам актуальне, обов'язково ставте цьому відео лайк, а також пишіть свої питання, що б ви ще хотіли дізнатися. Якщо це відео набере 700 лайків, я зрозумію, що ця тематика для вас актуальна, і зніму другу серію, в якій розповім, що треба зробити після відкриття ФОПа. Далі, коли ви вже трішки попрацювали як ФОП, ви вже задумаєтесь про те, що треба якось кудись заплатити податки і треба буде здати звіт. Вам потрібно знати, що податки завжди платяться на рахунки податкової. От, наприклад, ви платите комуналку, комунальна служба якась має свій рахунок, на цей рахунок ви платите гроші за комуналку. Так само і за податки. Податкова має свій спеціальний рахунок, і на цей спеціальний рахунок потрібно оплачувати податок. Зазвичай ФОПи платять два податки – це пенсійний внесок і єдиний податок. Власне, ці податки платяться на рахунок податкової. Пенсійний внесок, він же ж ЄСВ, це є загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Воно платиться через податкову і йде в пенсійний фонд. А єдиний податок – це є ваш місцевий локальний податок. Його потрібно платити в вашу податкову, і податкова вже перераховує цей податок в місцевий бюджет. Причому, якщо ви зареєстровані в одній області, а працюєте в зовсім іншій, все одно податки платяться в область вашої реєстрації, незалежно від того, де ви працюєте. Рахунки на сплату цих податків найпростіше взяти в електронному кабінеті платника податків в його приватній частині, куди ви можете зайти під електронним підписом, там будуть всі ваші картки податків, які ви маєте платити, і номери рахунків, на які треба заплатити цей податок. Суму податку ви повинні розрахувати самостійно. І тут якраз виникає наступне логічне питання, чи обов'язково для вас потрібен цей електронний підпис. Взагалі, вимоги електронний підпис мати немає. Ви можете спокійно працювати без електронного підпису. Але давайте будемо відверті. Ми живемо вже в 2021 році, всі користуються електронними сервісами, і цей електронний підпис вам допоможе користуватися електронними сервісами для того, щоб зручно контролювати свого ФОПа. Ви в електронному кабінеті платника податків, це безкоштовний сервіс податкової, зможете повністю безкоштовно перевірити, які рахунки для сплати податків, чи зарахувалися ті податки, що ви платили, чи нема там, наприклад, переплати по податках, і, можливо, певний період не треба платити, можливо, там є якісь борги, і вам треба ще доплатити. Подати звіти ви там зможете, тобто, фактично, якщо у вас є електронний підпис, до всього цього ви будете мати доступ. Тому для зручності, звичайно, що електронний підпис вам не помішав би. Зазвичай електронним кабінетом платника податків як професійним інструментом користуються бухгалтери, але для загального контролю ви теж зможете користуватися без проблем. Там не складно. Чи обов'язково ФОПу мати програму 1С чи будь-яку аналогічну програму? Ні, це не є обов'язково. Програми 1С чи аналогічні тому програми, вони не є обов'язкові, вони використовуються виключно для зручності. В таких програмах зручно формувати бланки документів, бланки накладних, вести облік товару. Все це виключно для зручності, обов'язку їх використовувати немає. Навіть якщо б у вас була юридична особа, вас ніхто не зобов'язує використовувати 1С. Всі рахунки, всі накладні і так далі, насправді можна робити, наприклад, за допомогою бланків в Excel або бланків в Word. Це все повністю теж нормально. Також треба не забувати, коли подаються звіти. Якщо у вас перша група, друга група або четверта група, ви звіти подаєте в кінці року, за результатами року. Якщо у вас третя група, то звіти подається раз в квартал. Якщо у вас є наймані працівники, незалежно від групи, звіти теж подаються раз в квартал. Причому строк подачі звіту ніяк не залежить від строку, коли ви зареєструвалися. Вони є фіксованими. При подачі звіту в податкову ви не подаєте в податкову ніяких додаткових документів. Не здаєте книгу обліку доходів, накладні не даєте, договори не даєте. Все це при звіті не здається. Звіт ви заповнюєте самостійно, визначаєте свій дохід самостійно і самостійно звіт подаєте в податкову.
Але якщо у вашого підприємця буде перевірка, наприклад, документальна перевірка, то вже тоді на документальній перевірці, звичайно, що можуть перевірити, чи правильно ви самостійно нарахували собі доходи вже на основі ваших первинних документів, накладних, договорів і так далі. Ну і звичайно, що найпоширеніше питання, що найстрашніше може статися з моїм ФОПом, якщо щось піде не так. Насправді, найгірше, що може статися з вашим ФОПом, це його можуть перекинути заднім числом на загальну систему оподаткування і порахувати на ваш дохід податки згідно умов загальної системи оподаткування, тобто 41,5%. Відповідно, ви якийсь період отримували доходи, ці всі доходи податково вже знає і приходить до вас, скидує вас заднім числом на загальну систему оподаткування. Насправді, якщо ви правильно вибрали свій КВЕД, вчасно платили податки, вчасно здавали звіти, навряд чи вас хтось просто так перекине на загальну систему оподаткування. Скоріше за все, з вашим ФОПом все буде добре, тому при нормальних умовах з ФОПами нічого не стається, за це можете не хвилюватись. Але звичайно, що контроль постійно повинен бути, якщо ви вже ФОПа зареєстрували, це вже вас мусить привчити до певної відповідальності. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли для себе розкрити алгоритм дій, що робити з вашим ФОПом після реєстрації. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, пишіть свої питання в коментарі, їх обов'язково варто обговорити. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео, попереду багато цікавого.